Всім привіт! Мене звуть Євген. Сьогодні у нас буде обзорчик на чергові світлодіодні лінзи, які з'явилися на ринку України. Тому хочу представити вам модельки від AMS, Dekker і фірмочка Full Light. По AMS у нас достатньо відома лінза U5. Потім нові, як сказали мені, лінзи A3 Max, але це не той A3 Max, який був у Auzuma. Ну, так сказали мені, будемо все перевіряти. Потім лінза від Dekker. Моделька називається P2 на 65 Вт. Лінза під гайку. Це аналог лінз Циклон, тому там є ще модель RP1. І ще, здається, якісь, тобто що Dekker, що Циклон зараз роблять, можна сказати, однакові лінзи. Також у нас будуть лінзи F5 і F9 від компанії Full Light. Теж такі достатньо цікаві коробочки тут. Все будемо дивитися зараз і постараюся як можна швидше вийти вже на вулицю, тому що зараз початок 10-ї години. І я спеціально сьогодні бросив всю роботу і роблю для вас обзорчик. Тому жмемо лайк, а я розпаковую першу лінзу. Так, перша лінза у нас AMS U5. Підключив її. Пару хвилин вона попрацювала. Споживання в неї 57 Вт з половинкою. Це абсолютно середнє значення серед лінз. Лінза у нас ось так виглядає. Досить цікавий у неї дизайн. Позаду лінзи у нас ось такий от кулер на 5 лепестків. Вона достатньо довга. Давайте заміряємо скільки міліметрів. 73 мм. Ну, якби нічого такого тут немає. Це теж не мега рекорд, але ось тут у нас 50 мм, це дуже багато. Hella 3, наприклад, вона 45, там, AMS A7 взагалі 43 мм. От я став на Кадіка, світло в інстаграмі можете подивитися. І ось оцей момент, коли оця відстань, він дуже впливає. Я ставив модельку AMS A3 Original компактну. І там було 48 мм, і майже в скло вперлося. Тому ось ця відстань теж дуже важлива. Не тільки ось ця, яка позаду. Ось так виглядає світло. Достатньо широко світить. Але це все будемо вже на дорозі дивитися. Давайте капот трошки прикрию на цій Chevrolet Epica, щоб нам видніше було. Кому цікаво, там в Instagram, ще раз кажу, підписуйтесь. Там я по машинам частіше викладаю записи, відосики, а на Ютубі вже будемо робити в основному обзорчики якісь або щось цікаве, тому що про машину там одне й те саме. Розкрив, помив, замінив, відполірував, ну якби це не цікаво. Так, дивимось, що у нас тут вийшло. Ну, достатньо яскраво, світло таке нейтрально біле, ну 5,5 чи скільки там тисяч написано. Ну, 9 тисяч люксів. Нічого нового, нічого рекордного. Буває і 12, буває і 14. Дивлячись, у кого яке світорозподіл, як там змістили цю гарячу пляму. 9 тисяч це в середньому в 3 рази яскравіше, ніж галоген. І штатний LED, наприклад, у більшості дає 4-5 тисяч люксів, а то навіть і менше, як ви бачили, Міган. Тому ось 9 тисяч люксів, отаке у нас світло. Да, у нас є трошки синеньке, да, у нас є трошки риженьке, це все від другого чіпа. Зараз включу дальній. Підключення у нас стандартне на 4 дроти. Червоний, чорний – це ближнє світло, білий і блакитний – це дальнє світло, шторка. Як бачите, споживання у нас 67 Вт, на 10 Вт стало більше, шторка у нас додала споживання.
Ось таке у нас дальнє світло. Ну, якби нічого нового щось. Ну, така достатньо велика гаряча пляма. Оцей шарик у нас, він достатньо великого розміру. На багатьох лінзах він набагато менший. І видає це все діло, ну, стандартні, в принципі, свої 10 тисяч люксів. Нема тут 12, 15. Але десяточку видає. Це дуже непогано. Ось таке світло. Так, переходимо до наступної модельки. Так, наступна моделька у нас AMS A3 Max, тому що є ще лінзи Auzum A3 Max. Ось так виглядає ця лінза. Вона під гаєчку, є можливість відкрутити оцей задній хвіст і вона стане компактніша. Мені здається, вона нагадує лінзу Infolight A1 Pro. Теж під гайку, обзорчики вже там були в мене. Є окремий плейліст по обзорам. Тому клацайте і дивіться все, що я там знімаю. Також можна на сайт переходити, там є той товар, який у мене є в наявності. Ось так написано A3 Max. Так, ну так ми особливо нічого не побачимо. Кулер у нас ось тут позаду розташований, зразу за оцим хвостом. Ось так вона жужжить тут. Давайте подивимось так. Потужність у нас 57 Вт, теж як і аналогічно, як і U5 лінза. Множник на 10, як звичайно, ось так. Тобто це число потрібно множити на 10. Ну і відстань, як звичайно, 3 метра 30 сантиметрів у всіх моїх відео до цього центру. Видає вона 6000. Під верхом ось тут взагалі 5000, якраз там, де найбільша відстань, куди потрібно світло. Тобто це нижня полка у нас це метрів 25-30. Верхня полка ось ця, це у нас тут 50, 60, там, 70 метрів. Але як бачимо, у нас тут спад іде під верхом. 5500 люксів у 2023 році, це, можна сказати, несерйозно. Плівочку я відідрав, але 6000 люксів ось. Ну, це якби нормально, але малувато. Коли вже всі в більшості своїй видають під десятку, ця видає 6. Ну, світорозподіл стандартний, у нас пів коло ось таке. Гаряча пляма теж достатньо, вона просто на відео кажеться яскравіша. Якщо ось так зробити, то ось так це виглядає. Так, зараз підключу дальнє світло. Так, споживання у нас в режимі дальнього світла. Та що таке? 64 Вт, теж трошки більше. Теж у нас 4 дроти під'єднано, шторка спрацювала. Ось так виглядає дальнє світло. Ну, якщо отак от зробити. Особливо великої різниці, як бачите, тут немає з попередньою лінзою. Подивимось, що вона нам скаже по люксметру. Шукаємо тут десь максимум. Максимум у нас близько 8500 люксів. Ну, для дальнього світла це взагалі дуже мало, я вважаю. Це було нормально у 2019 році, така яскравість. У 2020, але зараз це дуже мало. Але в цілому питання в ціні, якщо вона не дуже багато коштує, то чому б і ні? Галоген, який там 1000 люксів світить, і ось ця лінза, це буде просто небо і земля. Все буде впиратися в ціну. Так, наступна лінза у нас Декер. Моделька називається P2. Ось так її параметри виглядають.
65 Вт плюс-мінус 10%. Аналог лінзи P2 у циклона. Комплектація у нас стандартна під гаєчку. Ось гарантійні талони з серійними номерами. Це дуже зручно, якщо хтось намагається там щось прокрутити, якусь схему, то у вас вже серійні номера є і це легше. У того ж АМС там серійники однакові, дві лінзи, але серійники однакові. А тут у нас от різна така ще відмінність. Так, виставив світло. Ось так виглядає лінза. В принципі, нічого особливого. Такі цікаві ребра у нас алюмінієві зверху. Подивимось зараз, як виглядає світло. Так, і потужність. Потужність і ближнє світло ось 58 Вт. Нічого нового. Така ж аналогічна потужність тільки що була у АМСів. Ось я намагаюся сфокусувати світло, експозицію. Ну, достатньо непогано, мені здається, гаряча пляма розташована. Вона яскрава, невеликого розміру. І далі все плавненько йде донизу. Ширина аналогічна, як у всіх інших лінз. Теж у нас є синєва, така достатньо середньостатистична. Червоний колір від другого чіпа. Ну, тобто нічого, щось нового ми тут поки що не бачимо. Давайте подивимося, скільки люксів вона видає. Так, ну ось тут знизу трохи у нас тут вже 5,5. Ось ми отут перевалили за 6000 люксів. Це був максимум у A3 Max від AMS. Так, ну і ось в гарячій плямі видає 10. Трошки поряд теж уже одразу 6000 люксів. Тобто 6000 люксів, я так розумію, це у нас основний чіп дає, а всі оці інші вже показники це у нас другий чіп додає. І тому особливо тут мірятись оцими цифрами, думаю, не варто. Дальнє світло у нас споживання 64,5 Вт. Теж трошки більше, тобто поки що всі лінзи абсолютно по потужності однакові. Теж у нас під'єднання 2 дроти чорного кольору, це дальнє світло, ну а це у нас ближнє, тобто ніякої тут складності взагалі по підключенню немає. Дивимось, так, гаряча пляма у нас яскраво виражена. Можливо, я трошки її не так поставив, ну ось так хай буде. Але вона не такого великого розміру, як у попередніх лінз. Тому вона, скоріше всього, буде у нас яскравіша. Ну, якщо вона вже видала у нас в ближньому 10 000 люксів, я думаю, ось ця плямка у нас тут видасть вона 14. Ну, реально, да навіть 15 ось. Я вже не пам'ятаю, були лінзи в мене на тесті U1, U2 від AMS, скільки там, але ця лінза схожа по розмірах. Ну от, 14800. Лінза під гайку, 65 Вт, здається. А, ну так, це ж P2 модель. То вже в голові каша з цими лінзами. P1A, S, U, R, L, XL, XXL. Ой. Це як буде як телефони. iPhone 15 вже вийшов. Так і з цими буде. P1, P2, P3, P4. Коротше, дивіться відео, запам'ятовуйте. 65 Вт, Декер P2. Є у циклона аналог. Циклон P2. Так, ну коротше, лупає вона непогано. 15 000 видає в дальньому, 10 в ближньому. Ну, достойний варіант. Чому б і ні? Коробочка яскрава, мені подобається. До речі, можете написати, яка вам коробка сподобалась від AMS, від Full-Light чи від Декера. Вони всі такі яскраві, різні. Пишіть коментарі.
А я переходжу до Full Light. Так, розпакував першу лінзочку Full Light F5. І перше, що мені кидається в очі, це ось оці мішочки ось такої тканини. Можна десь використати, хоча не знаю, де це можна використати. Пишіть ваші коментарі насчет цього. Так, у нас лінза, якби вони ще не пахли так чим-то дивним, а так, в принципі, мішочки непогані. Лінза. Лінза у нас на 7 лепесточків там позаду. Розміри достатньо стандартні, компактні. Під низом достатньо місця, там, наприклад, в адаптив можливо в якийсь вставити її. Але це все буде показувати вже практика. Споживання. 51 Вт, ближнє світло. Підключена лінза. Ось так виглядає світло. Зменшив експозицію. Ну, як бачите, гаряча пляма, вона така більш розтягнута, широкою полосою. Тобто між лінзами буде, думаю, непогана рівномірність. Якщо їх брати дві одразу включати, то між лінзами буде нормальний світорозподіл, тобто не буде темноти, як на тих же, наприклад, AMS A7. Але тут дуже маленька оця полка. Так. Ось ця висота між нижньою і верхньою полкою, вона дуже маленька. Я порівнював з А7, раза в 2, а то й, мабуть, і в 3 вона менша. Тобто на високу машину цю лінзу я не рекомендував би ставити, тому що ліва полоса буде дуже далеко світити. На високі машини полка потрібна трошки більша. От, а у А7 лінзи від AMS, вони якби, це мій золота середина, поки що я їх ставлю всім і в принципі всім подобається. Так, що по цій лінзі? Тут у нас ширина, я б не сказав, що вона тут якась мега рекордна. То я дивлюсь, тут світло взагалі ось, воно якби світить, але так собі. Хоча там щось тіліпається у нас збоку, але дуже мало світла. Подивимось, що у нас по яскравості. Full Light F5. Як бачите, тут у нас навіть збоку, ось тут, у нас 4000 люксів під верхом. Тобто реально вони повинні цікаво світити, я думаю. Так, в центрі у нас рекордів якби немає. 7000, але ви бачите, що у нас яскравість не падає майже. Тобто 6000 ось на першій мітці. Я думаю, що якщо їх дві взяти, то буде реально цікаво світити. Тобто, ось бачите, максимум 7600. 7800. 7700, все. Так, давайте включимо ще дальнє світло. Підключив дальнє світло, 64 Вт споживання. Було 50 з чим-то, стало 64. Так, ось таке у нас дальнє світло. Знов таки зменшую експозицію. Бачите, таке більш розмазане в нас світло. Нема такої круглої сконцентрованої плями. І подивимося, що у нас видає. Так, 8500. Тут дуже високо воно пішло. Світло ось тут у нас 8000 люксів. 8500. Як бачите, 14000, 15 в дальньому тут немає. А споживання таке ж саме, 64 Вт. Тобто, оце я вважаю ефективність лінзи. Тобто, коли у нас ось споживання 60 Вт, одна лінза видає у нас там 8500 люксів, а інша видає 15. Тобто лінзи відрізняються світорозподілом і кому що ближче. Кому потрібно для траси, наприклад, пробивний пучок, то йому оця лінза вона не підійде. Але для їзди по місту, рівномірність, це ми ще на дорогу вийдемо, подивимось.
Так, переходимо до наступної лінзи. Наступна лінза у нас моделька Full-Light F9. Потужність на ближньому у нас 64,7 Вт. Лінза достатньо масивна у нас. Вона теж двохчіпова. Ну, подивимось, що вона у нас видає на стіні. Так, як можемо бачити, у нас донизу одразу багато світла пішло. Фіксую експозицію. Ну, ось оця плямка нагадує Z6 або U6 від AMS. Ось оця плямка, не знаю взагалі, що нагадує, але світла тут реально багато. Тобто велика така здорова гаряча пляма, але я думаю, що перед машиною буде якби пересвіт. По ширині у нас помірно все обрізається, нічого донизу такого немає. Полочка у нас теж не дуже великого розміру, аналогічно як і попередня F5. Ну, в цілому я порівнював їх з A7, там U6. Ну, оця пляма реально, вона як багато світла додає. Але як це буде на дорозі, зараз будемо дивитись. Так, але спочатку подивимось люксметром. І так, у нас 64 Вт, ближнє світло. F9 лінза Full-Light. Ну, ось у нас тут 9600 в гарячій плямі. Ну, теж непогано. Бачите, в сторону раз, а тут вже 3,5-4. А тут іще менше. Тобто ви зрозуміли, в чому різниця. F5 лінза тут 4,5 видавала 4. Тобто ширина на тих лінзах досить цікава. А тут 9 з копійками, 9,5. Так, зараз перевіримо дальнє світло. Так, підключив дальнє світло. 71 Вт у нас. Тобто це сьогодні у нас найпотужніша лінза. Підключене дальнє світло теж на 4 проводи. Ось так виглядає у нас дальнє світло. Теж концентрована невелика пляма. В принципі, донизу там все у нас. Світло у нас нейтрально біле, можна сказати, в нижній частині, а пляма більш така жовта. Тобто вона навіть не тепла, а прямо жовта. Так, дивимось. Ну, видає 11 тисяч. Не рекорд. А споживання 71 Вт. Це от про те, що я кажу. Одна лінза споживає 64, світить на 30% яскравіше. Декера. 11. Ну, нормально, не супер, непогано. Тобто, в принципі, претензій до неї немає. Але, ну, чому вона от споживає 71 Вт, а видає лише 11? Ну, це я не знаю. Це від чіпів залежить, від драйвера, від самої лінзи. Ну, від чого це залежить? Я не знаю, наприклад, від чого це залежить. Тобто, от тому я і тестую різні лінзи, щоб ми подивилися моделі, кожен там для себе вирішив, що йому там важливіше. Якість світла, ціна, розміри, запах оцих мішочків, який нагадує які-небудь тряпочки із бабушкиного шкафа. Ну, нічого такого тут немає, але ладно. Переходимо на вулицю і скоренько, бо я вже замахався тут розмовляти, подивимось, що воно світить.
Так, підготував лінзочки, попідписував їх. Буду по одній штуці заміряти, світити і швиденько показувати. Це мій шолом, який я телефон зараз вставляю, щоб вільні руки були. Так, ну йдемо на вулицю. Так, підключив першу лінзочку. AMS U5. Подивимося, як вона світить. Так, подивимось на стіні. Ну, сінєва у нас стандартна. В принципі, нічого такого тут я не бачу. Нормальна СТГ-шка. До цього, в принципі, звикнути можна. По краям у нас, звісно, не мега ширина. Ну, яскравості якби достатньо. Тобто, я вже раніше робив тести. Від 6 до 10 тисяч люксів око звикає і такої якоїсь різниці особливо немає. Тобто, ну, нормально світить. У нас трошки гаряча пляма така виражена. Але на дорозі, якщо вперед, то більш рівномірно. Але синього, я ж повторюсь ще раз, достатньо багато. Ну от, наприклад, я намагаюсь вирізати ланоса, який отам от у мене. То бачите, СТГ-шка, нижня полка, ну вона приблизно така ж, як на лінзі Hella 3 F1 біксенонові, тобто невелика. В принципі, ось якщо настрою 20 метрів 25, то у нас верхня полка, вона метрів там 40-45. Ну тобто світло ось так у нас йде. Кому цікаво, дивіться. Так, ну переходимо до наступної лінзи. Наступна лінза у нас AMS A3 Max. Дивимося, як вона світить. Ну, світить вона теж аналогічно, можливо, трошки синього поменше в СТГ. Але якихось явних недоліків тут не бачу. Світло, мені здається, трошки більш якесь плотніше. Можливо, якось трошки рівномірніше, тому що гаряча пляма, вона більш така в сторону розмазана. Ширина аналогічна у нас. Полка приблизно такої ж висоти, от вирізає ланоса приблизно також. То лінза аналогічна. Вона у нас під гаєчку, а попередня була просто на шпильки установка. Але цю теж можна і на шпильки, і на перехідну рамку. Тобто стандартне кріплення Hella 3R під перехідні рамки. Так, наступна лінза Decker P2 у нас. Я її підключив. І тепер дивимось. Ну, СТГ у нас ще синіша, ще трошки більш розмазана. Колір нормальний, білий. Можливо, трошки холодніше, але це потрібно було б якби міряти. Аналогічно у нас світло по бокам. Тобто мега ширини у нас немає. Полка такої ж висоти, тобто лінзи дуже-дуже всі схожі. Ну от оця лінза Decker, оця P2, вона схожа на от попередню A3 Max від AMS. У неї така ж гаряча пляма, такий же світорозподіл, але СТГ у нас ще трохи сильніше, більш таке розмазане. Ну, якоїсь тут кардинальної різниці я не бачу. Лінза точно така ж сама.
Так, лінзочка Full Light F5. Підключив. Дивимось. Можливо, тут ще якісь відмінності будуть. Ну, світло у нас одразу здається якесь, не знаю. Ну, тут воно здається тепліше. На цій стіні воно здається тепліше. І я ж казав, що гаряча пляма у нас така більш розмазана в сторону, під верхом. Але від машини буде світло трошки далі. Так, дивимось. Ну от я, наприклад, навів на Ланос. Полка приблизно такої ж висоти невелика. Світло у нас рівномірне. Далеко від машини у нас. Не знаю, там телефон захопив це чи ні. Але 3 метри, мабуть, от з рук я знімаю, держу на рівні пояса лінзу. Ну, значно далі від машини світить. Тому туманки для цих лінз бажано. Хоча по бокам у нас трошки більше світла. Але перед самим бампером буде не так багато. Ну от ширина тут гарна. Не знаю, це на відео, можливо, будемо дивитися, вже передивлятися. Але теж світло таке достатньо цікаве. Очі звикають. От спочатку показалася вона мені трошки тускліша, тому що я, коли міняв її, засліпило мене трохи. А зараз от очі звикли і світло абсолютно нормальне, його вистачає. Ну, це ж у нас умови стандартні, без дощу, сухо. Але в дощ буде трошки по-іншому, звісно. Ну, якоїсь кардинальної різниці я більше не бачу. Так, остання лінза Full Light F9. На сьогодні. Подивимось, чи здивує вона мене. Ну так, світло тут реально багато. СТГ не дуже товста, не дуже синя. Вона чимось нагадує лінзи A2 Pro, Z6, U6. Оці бокові надрізи, скажімо так. Велика другого рівня гаряча пляма, вона реально покриває. Ну так, це тут різниця є. Не така вона, звісно, рівномірна. У нас в кінці якось там жовтіше все. Перед машиною ось ця пляма. Але кому потрібно більше світла, тут воно є. Тобто цей аналог у нас A2 Pro Infolight і Z6, U6. Але тут вони трошки додали, ті лінзи більш рівномірно світять. А тут вони оце гарячу пляму оцю додали посередині, яка ближче до бампера. Ну, теж лінза трошки далекувато світить. Ну, хоча туманки тут бажано, щоб були. По бокам у нас обрізається світло. Тобто туманочки бажано на всіх лінзах сьогоднішнього тесту. Туманки бажано ставити, щоб засвічувати бокову зону. Полка по висоті аналогічна, теж не дуже велика. Тобто маленька полочка. Ну, тут світла більше. Але воно не таке прям рівномірне. І знов таки ширина, ось дивіться в кінці. Тільки я в сторону відводжу, все. Світло в кінці у нас пропадає. Ті ж самі F5 лінза. Але якщо їх буде дві, якщо вони будуть зведені, ось по ширині машини, наприклад, дві лінзи, одна ось тут буде світити, одна ось тут, то там світла достатньо. Я ставлю А7 лінзи постійно, у них подібний світорозподіл в кінці. Я зводжу їх і все гарно виходить. Але ті лінзи більш широко світять А7,
Я вже не став сьогодні їх діставати. Їх вже повне відео, я їх порівнював 100 разів. Так, коротше, оце лінза у нас Full Light F9. А на цьому все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До нових відео, слава Україні! Всім пока! Комары эти уже, блядь, заебали, сука.